Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми сьогоднішнє вечірнє служіння віддаємо в руководство Духу Святому, і тому хай сам Бог через своє слово говорить до кожного серця. Я бажаю зачитати одну подію, яка записана в другій книзі Самуїла, 18 розділ, буду читати з 31 віршу. «Аж ось приходить Кушит, і сказав Кушит, нехай прийме звістку мій пан цар, бо сьогодні визволив тебе Господь від руки всіх повстаючих на тебе. І сказав цар до Кушита, чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом? І сказав Кушит, нехай станеться, як тому юнакові, ворога мого пана царя та всім, що повстали на тебе на зло. І затремтів цар, і вийшов на горішній поверх брами, та й заплакав». В житті Давида до цієї події, яку я зачитав, було багато битв, багато війн. І так як Дух Божий перебував на ньому постійно, було за ним багато перемог. Він у своєму житті постійно бачив, що Бог оставався на його стороні. І в свій час, коли близька людина йому, це його тесть, батько, возненавидив свого сина Давида і почав його переслідувати. І коли він його переслідував, то Бог так зробив, Бог віддав його в руки Давиду. І Бог зробив такі обставини, що Давид мав можливість вбити Саула своїми руками, але він цього не допустив. Пройшов час, і ось знову близька людина цара Давида восстає проти нього. І це вже син. Авесалом возненавидив свого батька і восстав проти свого батька. І розпочалася війна між людьми Давида і людьми Авесалома. Давид, він, напевно, що до останнього вірив і думав, що, можливо, Бог знову дасть подібну ситуацію, де він зможе зустрітися з Авесаломом, подібно, як він зустрівся з Саулом, і зможе йому сказати, що давай розсудим, давай вияснимо нашу справу. Він до кінця надіявся, що буде момент, коли Авесалом, син його, покається в тому, що він робить. І він бажав іти на цю війну, батько Давид, цар великого народу Божого. Але йому кажуть його слуги, що оставайся, не йди. І Давид оставався вдома, і він сидів і чекав результати цієї війни. І ось я хотів, брати і сестри, звернути нашу увагу сьогодні на цей момент, коли прибігає цей чоловік, цей Кушит, прибігає до царя, несе добру вістку. Він думає, що він прийде і він порадує цара Давида. І коли він приходить і каже, прийми, пане мій, вістку, в другому переводі каже, добру вістку. Прийми цю добру вістку, тому що Бог визволив тебе від руки твоїх ворогів. І коли Давид це почув, він каже, що з моїм сином Авесаломом? Чи все добре, чи все гаразд з моїм сином? Але в той час він почув слова, ті, що він не хотів чути. Оця звістка, яку він не хотів чути, каже, що хай буде з усіма твоїми ворогами, те, що сталося з цим юнаком.
І ми читаємо, що Давид, він коли почув, він гірко заплакав. Для нього це було великим ударом в його житті. Він до останнього надіявся, що все-таки син його останеться живим. І він далі почав плакати і каже, краще би я погиб, краще би я помер, а ти остався живим. Було важко Давиду перенести оцю біль. Брати і сестри, у нашому житті ми всі люди бажаємо чути добрі новини. І, звісно, сьогодні, напевно, не як коли раніше, настільки багато ми вникаємо в новини, що трапляється в цьому світі. І саме більше, що ми чуємо, це недобрі новини. І навіть в якійсь мірі ми вже звикли до поганих новин. І воно вже якось нормально, коли ми чуємо кожен день щось хуже і хуже. Ми розуміємо і розуміємо, що ми такий час, і ми будемо чути погані новини. Але сьогодні я не хотів говорити про новини, які є в цьому світі. Але, брати і сестри, новини або звістки, які ми получаємо в нашому лічному житті. Як багато християн, получивши якусь звістку, можливо, уже багато років назад, і вона настільки вдарила, що ця погана звістка, вона переслідує людину роками. Людина мучиться, вона не має спокою, вона не знаходить виходу, не получає відповіді. Можливо, ми отримали звістку погану сьогодні у нашому житті. Те, що ми не очікували, нам сказали, що ми маємо якусь болезнь. Можливо, ми щось почули про наших дітей, що ми навіть не могли уявити, що таке може бути. І це є ударом в нашому житті. Соломон у своїх приповістях каже, що добра новина, вона скріплює кості. І знаєте, і дійсно так, коли ми чуємо якусь погану новину у нашому житті, вона в якійсь мірі руйнує наше здоров'я. І знаєте, я згадую момент свого життя, коли я в свій час отримав цю погану звістку. Коли ти чекаєш доброї новини, а ось тобі дають навпаки те, чого ти навіть не уявляв, про те, що ти навіть не думав того, що ти не хотів в своєму житті. І, знаєте, опускаються руки. І, можливо, не знає, що робити, немає навіть голоса, щоб сказати яке слово. Дорогі брати і сестри, я знаю, що є такі люди, християни, які в своєму житті получають оці недобрі новини. І сьогодні у християн не вистачає доброї новини. Сьогодні ми якимсь чином забуваємо про те, що ми у нашому житті маємо добру новину кожен день. Добра новина, яку приніс Ісус Христос, вона остається доброю новиною. Можливо, сьогодні хтось скаже, що ми прийняли це як новину уже давно, коли ми прийняли Ісуса Христа. Ми повинні оцю добру новину нести для тих людей, які ще не знають Бога. Так, амінь, я згідний з тим, що ми, це наша задача, ми повинні йти і проповідувати добру новину. Але, брати і сестри, сьогодні ця добра новина, вона потрібна і нам. Сьогодні ця новина, яку приніс Ісус Христос, вона потрібна сьогодні, в цей вечір, на цьому місці. Ісус Христос читає пророчество Ісаї, записано в Луки, 4 розділ, 18 вірш. І каже такі слова, «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати
полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. Сильне слово, яке сказав Ісус Христос, оцю добру новину Він приніс. І ми в свій час прийняли її, але устаємось жити на землі, і переслідує нас в нашому житті оці проблеми. І дуже часто зустрічаємося ми з оцим жахливими моментами в житті, несподіваним чимось, що ми не хотіли чути, що ми не думали, що буде в нашому житті, і ми отримали. І сьогодні, брати і сестри, це слово, яке оставив Ісус Христос, цю добру новину, воно сьогодні діюче і в наш час. І апостол Павло до Римлян в 1 главі, 16 вірш, такі слова: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Оця Євангелія, апостол Павло каже, я не стижусь Євангелії. Євангелія – це є добра новина. Я не стижусь Євангелії, тому що це є сила. Брати і сестри, це є сила. Оця добра новина, яку нам оставив Ісус Христос, це є сила. Дуже часто ми самі собі запитуємо і кажемо, чому сьогодні немає сили? Чому так мало сили в народі Божому? Брати і сестри, не вистачає у нашому серці доброї новини. Ми забуваємо про те, що оця добра вість, оця добра новина, яку Ісус Христос приніс для нас, вона, це є Дух Святий, це є отая сила, яка буде вести нас по нашому житті. І, можливо, завтра. Ми не знаємо, що завтра трапиться. Прийде у наше життя щось те, що ми не думали. Станеться то, що ми не очікували. Можливо, нам скажуть врачі, що у вас такий-такий діагноз, що ваша болезнь вам дає тільки 3 місяці на життя. Пам'ятаймо, що якою би звісткою поганою не була б оця звістка, яку ми чуємо в нашому житті. Добра новина. Сила Божа, вона є сильніша. Сила Божа, вона сьогодні працює. І, дорогі брати і сестри, ми зараз будемо мати молитву. І як би хотілося би, якщо сьогодні щось у нашому серці не дає нам спокою, щоб ми згадали в нашій молитві і піднесли оцю справу перед Богом і сказали: «Боже мій, я знаю, що сила в Тобі, що сила в цій добрій новині, яку Ти оставив для нас, вона сьогодні є на цьому місці. Хай Бог благословить, будемо молитись. Амінь».